І долучаємо до ефіру Олега Шамшура, надзвичайного та повноважного посла України у США 2005-2010 роках та у Франції 2014-2020 роках, постійно представника України при ЮНЕСКО. Я вас вітаю, слава Україні! Вітаю, героям слава. І хочу з загального такого питання розпочати нашу розмову. От як щодо загалом нині проросійського впливу в Європі? Чи змінюється ситуація і чому от ті проросійські сили, які діяли, вони досі тримаються на своїх позиціях? Проросійський вплив, я б сказав так, після початку широкомасштабної агресії оці проросійські сили присіли, вони знизили свою активність, тому що відбулася агресія, яка була шоком або, як казав Борель, жорстким пробудженням для Європи. Зараз ми спостерігаємо знову активізацію російської пропаганди, спостерігаємо активізацію російських спецслужб, про це вже писали не один раз. І я гадаю, що можна очікувати, що знову вилізуть, збільшать свою активність проросійські сили, хоча, очевидно, це буде з дуже сильними елементами мімікрії. Навряд чи вони будуть казати про підтримку Росії, висловлювати настрої русофільства, поваги до Путіна, а будуть говорити про необхідність миру, але маючи мир на будь-яких умовах, в тому числі за рахунок національних інтересів України, щоб це дало можливість Путіну реалізувати, ну, бодай, частину своїх планів щодо України. Це факт, і у мене особисто визиває також занепокоєння, не дуже сприятлива динаміка суспільних настроїв в Європі щодо підтримки України, вони знижуються, і значна частина європейців вважає, що треба розпочинати мирні переговори з Росією. Тобто це також реальність, і з нею також треба рахуватися. А от зміна риторики Роберта Фіцо, Словаччина, яка раніше була в топі проросійських сил Європи, раптом заявляють, що не будуть перешкоджати вступу України в ЄС, обіцяють підтримку і так далі. Ця заява про ЄС, це вони повторюють путінську риторику, те, що було в Кремлі, озвучено нібито, коли говорили про турецькі нібито ініціативи, тому що те, що це Туреччина запропонувала такий мирний план, поки що офіційних підтверджень немає. І тим не менш, то Словаччина змінила свою позицію, і ми отримали прихильника нового або отримаємо, чи що за цим ховається? Ну, це дійсно досить, принаймні, як для мене, несподіване сальто Фіцо. Очевидно, тут також треба було б порадитись з психоаналітиком. Якщо вже серйозно, то я гадаю, і цей феномен, тобто те, що трапилось, вже досліджували, про це писали. І, в принципі, я погоджуюсь з тими висновками, де кажуть про те, що одна, а можливо, головна причина – це проблеми, з якими стикається Фіцо зараз в Євросоюзі. І його рішення, мабуть, не грати роль поганого хлопця, а зробити крок на зустріч Україні і на зустріч тим, хто підтримує Україну в Європейському Союзі, а таких абсолютна більшість. Можливо, також і гнучкості Фіцо сприяло те, що закінчився вже повністю виборчий цикл, він отримав свого президента, тобто почувається більш упевнено і менше відчуває потребу транслювати меседжі, які потрібні і приємні для частини його електорату. Але треба враховувати, що проросійські настрої в Словаччині, як не дивно, досить сильно представлені. І в минулого року, якщо пам'ятаєте, було опитування, дослідження, яке проводив один з таких солідних мозкових центрів європейських, там у Словаччині була чи, ну,
тільки в Угорщині цифра була більше, 40% опитаних не покладали на Росію відповідальність за війну в Україні. Це дуже показово і, мабуть, це не зникло, це присутнє, це також буде враховувати Фіца, але те, що він сказав, те, що він сказав, і що є ті домовленості, які відбулися і до в галузі енергетиці, і в галузі залізничного сполучення, і готовність розвивати військове співробітництво, ну, добре, на комерційній основі, це безумовно плюс. І я думаю, що ці тенденції треба підтримувати і нам, і нашим партнерам в Європейському Союзі. Так що, в принципі, якісь підстави для, ну, якщо не для оптимізму, розрахунку на позитивний розвиток, вони безумовно є. І, мабуть, також Фіса враховує те, що Україна – це сусід, ну, тобто є перспективи для взаємовигідного економічного співробітництва. Це також, мабуть, вплинуло на його позицію. Саміт миру, який відбудеться за 2 місяці, 15-16 червня у Швейцарії. Володимир Зеленський заявив, що розраховувати можемо на присутність майже 100 країн. Щодо наших очікувань і в контексті того ж Фіцо, а чи можемо ми отримати якісь гарантії або вже сподівання на те, що нас можуть прийняти до ЄС? Чи якісь інші, більш глобальні дії будуть? Тут два питання. Давайте почнемо з форуму миру. В принципі, для того, щоб вірно оцінити можливості у зв'язку з форумом, треба бути реалістом. Тобто, я вважаю, що позитивна частина полягає в тому, що ті зустрічі, які відбулись до цього, і сам форум може бути зручною і такою сприятливою площадкою для транслювання наших меседжів і для поширення інформації про війну і про те, на яких умовах ця війна має закінчитись, тобто на умовах, які прийнятні для України. Це треба робити, і я думаю, що це ми здатні зробити. Разом з тим, треба розуміти, що форум миру, скільки б там людей не приїхало, і навіть якщо там візьме участь якимось чином Китай, все-таки це не про закінчення війни, і це не про вироблення рішень, які можуть сприяти закінченню російської агресії. Тобто цей форум не про це. І це було зрозуміло з самого початку. От якщо так дивитися реально і не створювати собі завищених очікувань, то це дійсно може бути корисний захід для того, щоб транслювати необхідні меседжі і в тому числі впливати на позицію тих країн, які зараз знаходяться або не на нашому боці, або принаймні займають таку нейтральну позицію. Особливо ті країни, які ми звикли називати останнім часом глобальним півднем. Але треба зрозуміти, що в принципі для цих країн значить не так багато, як якісь конкретні проекти. І тут необхідна підтримка наших партнерів, перш за все, Сполучених Штатів. Маємо обмежений час, але все ж таки хочу запитати. НАТО. Ми на якому етапі? Ну, це треба спитати у Банкової і МЗС. Як я розумію, ситуація залишається вкрай складною. На запрошення ми, як і у Вільнюсі, навряд чи можемо розраховувати. Я вважаю, що треба зробити все для того, щоб були ухвалені рішення, які б розпочали процес вступу України до НАТО. Якщо, як нам каже Блінкен, це дорожня карта, то це має бути не загальна дорожня карта, а карта з певними датами і певними діями, які треба здійснити до деяких визначених дат. Тоді це буде результативний, я вважаю, для нас результативний саміт. Дякую, пане Олеже, за цю розмову і за участь в нашому ефірі. Це був Олег Шамшур, надзвичайний та повноважний посол України у США у 2005-2010 роках та у Франції 2014-2020 рік. Постійний представник України при ЮНЕСКО.